Ну, щоб наші родини зраділи нашим успіхам. Рідні теж стільки нервують через нас, що, мабуть, в житті так не хвилювалися. За 3 дні ми дізналися, який ми насправді син. Ми втрьох навіть і гадки не мали про це раніше. Сьогодні вирішальний день. Адже ми подолали такий важкий шлях і лишився тільки один етап, щоб потрапити у прямі ефіри.